звільнити Перемощака Романа Ігоровича з-під варти в залі суду, як такого, що повністю відбув призначене покарання. Звичайно, я переосмислив, деякі цінності подорослішав, все-таки час пройшов і в голові воно все помінялося, стало зовсім по-інакшому, менше, скажімо так, методи більш м'які і більш ліберальні. Врешті ця довгоочікувана свобода настала. В планах подорожі з моєю коханою дівчиною Анастасією і пишу книгу про наше перебування в зоні АТО і в тюрмі.